Ох, хорошо було покльовка, куди він клюнув, що він не засікся. Грам 300, напевно. Є. Да уж. Півкілограмовий мінімум окунь. Як додому заїхати? Повні колеса болота, колесо не крутиться. Всім привіт, народ! З вами Русик і канал Засада ТВ Фішинг. Сьогодні, друзі, починаю відео от таких от руках. Сьогодні приїхав на мопедом на рибалку і попав, коротше, тут вже нормально, там далі болото. Всі колеса, друзі, в болоті. Переднє колесо мені взагалі заблокувало. Я звідти болото вибираю. Метрів 500 взагалі не заїхав. Поперся туди. Звідти мопед витягую назад. Ледве до цієї травички сюди дотягнув. Не знаю, як я маю додому назад виїжджати, взагалі. Там ще, напевно, метрів 200 такого. Тут в ямці вітер тут не продув. Там на горі нормально було їхати. Заїхав в яму, а тут таке болото. Просто, друзі, жесть. Я не знаю, як я маю звідси виїжджати потім. Ну, тим не менше, зараз беру вудочку і йду, буду пробувати ловити. Приїхав от на озеро, озеро ззаді. Буду пробувати сьогодні на грушку, може карася половлю. Якщо ні, тут є окунь, є нормальний окунь. Попробую на маленькій приманочці, можливо, хоч окуня половлю. Якщо чесно, я вже так замахався, напевно, за 2 години я з цим мопедом тягаюся. Переднє колесо заклинило. Їхати не хоче. Я звідти болото витягую. Вон руки вже аж в крові, десь, не знаю, десь зачепив. Коротше, треш, вже ні риби не хочеться, ні нічого, але вже приїхав, почекаю, щоб трохи то колесо обсохло, може там болото потім облетить, може вон трошки ще дорога підсохне, погода, в принципі, нормальна, було б сонечко, було б зашибіться, а ні-ні, ні вітру немає, нічого, просто шикарна погода, ну якби була дорога нормальна. Ладно, коротше, беру вудочку, думаю руки і десь метрів 500 ще треба йти пішки і будемо пробувати вже ловити. Погнали! От подивіться, яке тут болото. Оце я вже звідси тікав. Сюди їхав цією стороною ще нормально, колесо не набрало. А там десь в одному місці заїхав в більше болото, і от воно десь там набрав, а це вже я назад тікав звідси. Просто, друзі, треш, вон сумку лишив, шльом лишив, бо сумкою на плечах тяжко то все тягнути. Ну навіть вон на капці, подивіться, як набирає. Це капець, бляха-муха. Ладно, йдемо, будемо пробувати щось ловити. Що, друзі, я вже на місці. Ось таке от озеро. Виліз на дамбу. Поставив ось таку от маленьку грушку, навіть не знаю скільки, тут 5 грам, напевно. Зараз буду дивитися, пробувати, чи є тут карасик. Якщо є карасик, попробуємо караска ловити. Якщо ні, то будемо шукати вже тоді окушка. Колись я тут його непогано ловив, він такого вздовж берега стояв. І досить файно клював він тут на грушку. Ну, не знаю, як тепер буде. Це було вже десь 2 роки тому. Тоді можна було його чути на кожній проводці на грушку ловити. Він навіть стояв в самих плитах, але там от плити вже старі, знаєте, розвалені. І стирчать з них всякі залізяки і дуже багато обривів. Але в самих отих обривах стояв короб. Ох, покльовочка на грушку. Така гарна покльовочка була. Окунь! О, ніфіга собі окуняра! Оба! Дивіться який! Я думав карась. Ну така гарна покльовка була. Гарний окунь. Так, сьогодні я рибку випускати не буду. От правда не знаю, що я її маю взяти, бо я пакета походу не взяв. Так, першу рибку довго чекати не прийшлось. Я цей от закид, що я зловив, я перед, тільки як закинув, при падінні був вроді такий тичок непонятний. Я й не зрозумів, що це таке.
Потім він вже клюнув. Гарна покльовочка. Ну, в цих місцях і окунь бере непогано. Що можна буде і окуня половити, якщо на грушку буде. Тихо, хоча він на такі довгі паузи взяв. Є. Але з гарною покльовочкою щось клюнуло знову ж таки. Напевно, що окунець. Якщо окунь, то дуже гарний окунь. Так, да, дивіться, які горбачі клюють. Капець. Оба. Капець. Капець не капець, що ні, народ? Дивіться, які окуні на грушку. Зараз зроблю фоточку на заставку відео. Ну, цей чуть менший, попередній був крупніший. Хочу я попробувати зараз берега покидати. Подивимося, чи він так буде брати. Нема ні стежок, нічого, рибаки тут, певно, навіть не ходять. Але тут треба акуратно, щоб не зачепити за плиту знизу. О, тут хоч на голову легше, тут там так шумить. Подивимося, чи звідси буде брати. Ще цікаво, що клювало з-під дамби. Там теж багато покльовочок було, ну там, напевно, дрібненькі окунець. Може, дійсно карасик так якось легенько підбивав. У нього ж нема такого великого писка, щоб взяти. Звідси може і не брати, звідти, блін, непонятне, звідти кидаєш так і зовсім по-інакшому ти проводку ведеш. І може і не хотіти клювати, всяке може бути. Є. Така покльовка на паузі. Ну він, я не знаю, друзі, це була покльовочка, що я його підбагрив, я не знаю. Пливи, я тебе неправильно зловив. Така покльовка була на паузі, що я його за живіт злапав, я не знаю. Чи він придавив так, чи що? Є. Ой, хорош. Це вже гарний окунь. Бачите, за бруксу бере. Дивіться, який. Клас. Дай. Класний окунець. Так, ти там поки що поскач. Кстати, я недалеко кинув. Зразу. Підривчик. Тук. Є, оце хороший. Це хорошенький. Та ти що гониш? Капець. Таких окунів потягати, це ж йолки-палки. Ладно, йду їх поскидаю. Трохи можна сюди принесу. Можна звідси запросто ловити спокійно. Дивіться, народ, яка вже гірлянда виходить. Буквально, я знаю, може півгодини на рибі.
І взагалі зачетні окуні. Ух. Йдемо там далі пробувати. Зловив себе тільки що на мислі такі, що як я сюди тяжко сьогодні добирався. Капець просто. Забуксував, ледве той мопед витягнув. І тепер ще не знаю, як я маю додому заїхати. Ну хоч риба клює. Окуні взагалі зачетні. Тут би сьогодні на блюбердіка. Ух. Кайфував би, певно, що. Хоча я... Ох, була поклівочка. Я навіть і зараз кайфую. Так люблю от на... Блін. На цій шимановській палці цей м'ягенький кінчик. І на ньому так все видно. Любе подрогування. Тик-тик, так зразу видно, файно. Ну, карася нема явно тут, бо він би вже десь проскочив. Як не вписок, то за спину точно. Є. Гарна покльовка. Ух. Придавлює. Що собі? Навіть нормальний окунець. Такий собі міг бути і крупніший, але... Який довгий. Гарна покльовка на паузі. Все, як книжка пише. Так, вже по два чіпаю. Так, ну я хочу попробувати зараз на джигріх і на танту. Що окуні скажуть нам. Чуть-чуть відвлечемося від дружки. Дивимося, чи окунь може він ще буде активніший зараз. Фіолетова грушка. Той, кажу, фіолетова танта. І 3 грами джигріх. Зараз попробуємо. Дрібненькі, друзі. Того я і не хочу чіпати силікон, бо буде клювати ось такий от окунь. А на грушку можна відсікти. Половити крупнішого. Ну, відпусти. Знаєте, народ, напишіть свою думку насчет грушки. Багато хто каже, що браконьєрська не можна ловити. Як ви думаєте, в кого які думки насчет цього? Я що можу сказати? Якщо, залежно де на неї ловити, якщо ти дійсно ловиш на зимувальній ямі, там де купа коропа, і ти його січаш отаково, отака проводка, чи такого, то, звісно, це 100% браконьєрська снасть. Якщо ти ловиш не на зимувальній ямі, простою джиговою проводочкою, підброс-відброс, пауза, тик-тик-тик, пауза, тик-тик-тик, пауза. Це, друзі, той самий джигріх. Просто там стоїть тройник замість одинарника. Я багато щуки на грушку колись ловив на збручі. От не хотіло воно нічого, а на грушку вона клювала. Багато де я читав, що от грушка імітує малька, який кормиться на дні. І це рибку провокує. Знаєте, як там... Грушка от скаче по дні, вона там ще блиститься. Так само мальок там десь по дні довбеться головою, шукає там якийсь корм. І щука думає, чи от судак той самий. Так, треба хапнути. Ах, була покльовка зразу.
Тому, друзі, от цікава ваша думка насчет цієї приманки. Якщо ловлять на зимувальних ямах, 100% штраф, і то не маленький. Бо це дійсно, на зимувальній ямі багато коропа, багато, ну, взагалі багато риби, яка стоїть плотно, і там дійсно її можна сікти. Так, зараз трошки перейдемо, змістимося. Десь сюди. Тут вже якісь місця такі більш втоптані. Тут вже хтось ніби і лазив. Не, от копить попри берег. Отак. От вже навіть з плитів нічого не видно, що тут плити були. Все порозсипалося, арматура там в воді і купа обривів з неї. Є, ух, це, блін, попав нормальне місце. Тільки на закиді зразу покльовка і окунь просто зачотненький. Хух. Та ти що? Ух ти, блін, кабан, самі більші ні. Про дві покльовочки, тільки на падінні зразу була покльовка. Потім ще раз цього сфоткати треба. Дивіться, який. Грам та 300% має. Інтересно, чи це він один там доганяв, чи там пару штук стоїть. Зараз ми туди кинемо, провіримо. Тільки цього дружбана насадимо на кукан. Це самі більші сьогодні. Грам 300, напевно. Бачите, зовсім недалеко стоїть. Я близенько кинув. Відносно близько. Це я щось взагалі переборщив. Це я вже дуже близько кинув. Так би щось було. Риба. Не знаю, може і забагрив. Ні. Морду взяв так. Просто підібрав вже ось тут близенько. О. Є. Так. Двох вже можна і насадити. Да, сьогодні просто розрив по окунях. Це все через те, що я ледве сюди заїхав, знаєте. Це все через те. Якби нормально, спокійно заїхав, де би він так ловився? Ти дивись, пару окунів і все, і нема. Десь просто стайка ступається, чи що, чи вона якось такими хвилями клює. Ну, трохи далі попробую. То клює на забросі. Три закида, три окуні. Ого, була риба, бачите там. Чуть відійшов далі. Зараз ще пару підбросів, якщо нема покльовок. Бери, Руслан, перекидай далі. Я окунь десь смахався звідси. Чи він просто перехотів брати, перестав. Блін, так вроді як і покльовочка. Він вже з того місця друга, чи навіть третя, бо тільки що теж таке було непонятне. Знаєте, ніби по рибі. Прийшло.
Блін, що це таке? Ух. Блін, якісь ці покльовки йдуть такі непонятні, народ. Що я аж прям не можу. От, ну я не знаю, чи це воно так на дно падає. Чи це зразу покльовки якісь. Є. Блін, зійшов, ні, є. Ось до мене йде. Ого! Ого! Ох ти, кабан, я ж кажу, там такі якісь непонятні клювання, якщо були. Від цікі оку. Скільки було покльовочок? Я їх не міг реалізувати. Десь, напевно, за 4 покльовки звідти було таких непонятних. Щось таке було. Ух-ух-ух. Так, десь один окунь скакав. Так. Ну, зараз бомбанем ще туди, бачите, там крупний окунь стоїть. Там, блін, такі покльовки були. Ух-ух-ух. Твічаю. І то кажу, ще ніби не приземлилося, вже така покльовка. Ти, йо-моё. Народ, це не щось саме крупніше сьогодні. Але походу, що забагрене. Бо йде... Да, за сраку. Але з покльовкою. І окунь хороший. Ладно, я вже не буду опускати. Такі вже... Більш-менш нормальний. Але з покльовкою так гарно вдарив. Чи просто я його, знаєте, десь під сраку йому підійшов. Він настрашився, різко дьоргнув і все. Я вже думав, там самий крупний. Ні. Є. Зійшов я стаю, це теж, друзі, хороший. Ну цей вже, бачите, як мотиляє головою. Гарна покльовочка була. Все, більше не хочеш, бачите, 3 окуні зловив і все, і стайка десь переплила. І є маленький, пішов на мене, хоча вони клюють і зразу йдуть до берега. Лови. Ей, це куди поплив під берег? Телепню. Попробуємо чуть-чуть правіше. Потім попробуємо чуть лівіше. Ой-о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 й-
Це якийсь взагалі, я не знаю, що за окунь. Це найкрупніший по-любому. На падінні, народ, просто на падінні. Така покльовка. Хорош. Та ти що? Ти капець просто. Віце який. Я тепер роблю, знаєте, фотку, чи більший окунь. Тоді фотку роблю. Так, телефоном вона. Фух. Так, вже це окуняки. Покажу вам. Так. Та як ти вчепився тою нижньою губою своєю? Вкиньте, народ, відчепити не годи. Ух. Нарешті. Віцики. Це вже такий ух-ух-ух. Так, я зараз думав їх окунів, друзі, відпускати через те, що в мене буде перелов. От, я вже бачу маленького окуня. Я думаю, що він буде жити. Є. Знов хороший. Гарний окунь. Треба його викачувати, то я цих окунів так тягну, катушка то мучиться. Бачите, знов з вибросу взяв. Ой-ой-ой. Що, ще крупніший? Жесть, які окуняки беруть. Віцики. Ну тут 250-300 грам. Перед цим був той ще крупніший, але це якось ще більше впирався. Так, оце я сьогодні, друзі, попав. Такого я вам кожному бажаю. Такої рибалки. Сидить. Не знаю, чи він прижав, чи що. Ху-ху-ху-ху. Де ж карасі, щоб карасів пару попалося, то було б взагалі треш. Офігеть, який окунь. Я ще ніколи, напевно, не попадав, щоб клювали іменно один за одним, але такі окуні. Це просто офігенно. Радувався, коли попадався один окунь і казав, ого, який окунь, йо-моє, тут кожен окунь такий. Блін, вже рука болить їх нести. Хочу ще одну точку перевірити, бо там вже не хоче клювати. Десь стайка знову змістилася. Її постійно треба шукати.
ти що, гониш? Ого. Ого. З вибросу. Ти шо? Тепер це самий крупний сьогодні окунь. Крупні окуні, друзі, беруть просто на падінні. Просто ти кинув, хочеш робити підривчик і чуєш. Ого. Да уж. Півкілограмовий мінімум окунь. Єцький кабан. Ух. Перед цим теж клюнув чуть-чуть менше, камеру не включав. Жесть. Хорош. Тоже офігенний окуняка. Бачили, яка поклевка? Короче, я кинув з вибросу. Все з вибросу, короче. І вроді так легенько він зразу підбив. І я так легенько поволочив по дні. І тільки бамц. Віцяки. Офігенний. Клас. Так, пуляємо знову туди. Бляха-муха. Зразу вдарив. Ну зараз. Є. Маленький це. О, хоча. Так легко йшов. Вони клюють і зразу йдуть на мене. Коротше, головне знайти стаю і просто потім туди фурляти і піпець. Просто йшов десь на мене, і я думав, що там не крупний. Жесть. Які окуняки. Ух. От через цю дугу, де коли просто тако вимотуєш, а там вже риба. От то як зараз, капець. Я не чув покльовки, я просто вимотую і чуєш, там вже щось є. Треш. Я сьогодні попав просто на феноменальний кльов. Просто феноменальний. Таке буває раз в житті. Я вже навіть не знаю, з якої сторони собі вудочку тягнути, щоб вам гарно показати і покайфувати. А окуні один в один. Це я навіть трохи менший.
цього я вже навіть відпущу, певно. Бо я не знаю, що в мене там по вазі робиться. Пливи. Ух! Покльовище! Поміняв я, кстати, грушку, поставив інакшої форми, продовгувату. І з такими довгими... Зараз я вам покажу. Рож. Бачите, тут такий довгий цілий шнурочок. І сама вона ось така. І от на неї зразу. На першій проводці теж була покльовочка. І от тут перед цим знову була покльовочка. І аж тепер засіки. Вона така якась продовгувата і теж гарно летить вона досить. Бо перед цим кинув, не знаю, 8 грам, то полетіло взагалі фіг зна куди, але покльовочок не було. Сход. Чув, як дав по зубам. Так він далеко стоїть. І все, далі проводку можна не робити. Хоча тут теж були покльовочки, але переважно тут дрібний бере. А все, і грубий клює з дальняка. Все з виброс. Риба, риба, бачите? Блін, які окуні клюють, це капець. Перед тим був, але той шкід, був. Капець. Щух. Якось так він атакував зверху, бачите? Все з вибросу бере. Є! Ой-ой-ой! Це ще, знаєте, окремий кайф їх тягати так здалека, таких окунів крупних. Блін, поміняв грушку на цю, ще краще клює. Ой, це, напевно, взагалі хороший. Чи ні? Ну да, є такий гарбуз. О! Ого! Це вже так лигнув. Дай Боже. Ох. П'ять хороші. Я вже їх не маю куди дівати. Блін, один краще другого. Просто капець.
Ну що, друзі, я, в принципі, до цих пір не особо вірю, що я сьогодні попав на такий офігенний кльов крупного окуня. Можна ще довго кидати, ловити. Сьогодні було головне знайти, друзі, стайку. Вона трошки туди приміщалась, трошки туди, але все з дальняка, все з вибросу. Хоча спочатку я починав ловити не дуже далеко. А потім тако, чим подальше кинеш, тим крупніший окунь. І от там кілька окунів, на тій точці кілька окунів, і все, друзі, з дальняка. Ну а окуні, ви самі подивіться. Я вже пару повипускав, на їх місце поставив крупніших, бо тут явно вже є десь 3 кілограми, щоб не було перелову. Тому в такій рибалці, друзі, вчасно потрібно зупинитися і поїхати додому. Я, правда, ще не знаю, як я буду зараз їхати додому, там колеса теж заліплені болотом. Ще йти воно ж, я знаю, метрів ще 500, ще 10 хвилин йти, та й зараз буде вже скоро смеркатися. Тому, друзі, поставте жирнющий лайк, напишіть комент, як вам це відео, як вам така рибалка на таких крупних окунів. І підпишіться, друзі, на канал. До нових зустрічей на рибалці. Всім пока-пока. Йобен-бобен! Як додому заїхати? Повні колеса болота, колесо не крутиться. Допхав до трави, а там далі таке болото, що я взагалі не знаю, що робити. Йоли-пали, бляха-муха. Да, короче, довго я не проїхав, метрів 200 майже проїхав. І бляха-муха, це болото, це капець. Тупо трави такої набило там, що ужас. Ух, повичищав, вже навіть трохи виїхав. Ще чуть-чуть і вже буду на асфальті.